непроста у сприйнятті, авторська пісня ніколи не була у великій пошані у шоу-бізнесу. Але численна луцька публіка, яка побувала на концерті сестер Тельнюк у Залєзьки, своєю реакцією на пісні Лесі та Галі спростовує твердження, що інтелектуальна музика – це лише музика маргіналів. Нам надзвичайно приємно. Сьогодні буде програма, яка готувалася спеціально для Луцька і спеціально для цього залу, для вас. Тому що ми виступаємо в такі різножанрові у нас програми. Дехто нас бачив в програмі УБН, в Українському буржуазному націоналісті, в п'єсі, авторами якої ми виступили. Дехто нас бачив з «Жовтою кульбабою» з концертом, дехто бачив вже навіть з «Сонмо». Ну, можливо, тут таких немає, бо «Сонмо» ще до Луцьку не доїхало, але це остання наша робота. А сьогодні от саме така буде атмосфера дому. Отак, як би хотілося заспівати, так, як ми співаємо вдома, коли народжуються ці пісні, під рояль. На жаль, роялю немає. І, на жаль, доведеться співати в мікрофони, хоча така... Це виключає домашню атмосферу, але ми собі так уявімо, що ми всі вдома, в дуже приємній кімнаті великій, нас багато. І ми будемо сьогодні з вами народжувати разом пісні, які сьогодні зазвучають зовсім інакше, ніж вони звучали у нас в нашій київській квартирі. Мовчала я.
гадала, що непомітно вмру. Кожен день був жагучий чудям.